Комунікаційна група ESG була заснована 2000 року і з того часу стала провідним виробником бізнес-контенту в Україні. Ми спеціалізуємось на виробництві бізнес-контенту, тож розуміємо, як найкращим чином вибудувати комунікацію з цільовими аудиторіями. І можемо професійно проконсультувати наших партнерів. При цьому ми маємо власну виробничу базу для створення будь-яких ділових телеформатів, економічних програм, корпоративних фільмів, відеороликів, ток-шоу. Аналітичний та експертний супровід проєктів – це той сервіс, який забезпечує високий рівень кінцевого продукту. Ми виробляємо надзвичайно цінний продукт, який користується сьогодні великим попитом. Ми працюємо з інформацією. ESG є лідером ринку ділової інформації та найякіснішим виробником бізнес-контенту в Україні. Саме в компанії ESG ви знайдете те, що шукаєте – надійність, гарантії успіху, найкращий сервіс. Ми маємо беззаперечну перевагу перед іншими подібними структурами в Україні. Ця перевага – комплексність. Компанія ESG розробляє та виготовляє власні телевізійні програми. Зараз їх уже 17. Це більше 70 годин ефіру на місяць на 7 загальнонаціональних телеканалах. Ми розробляємо піар-стратегії та реалізуємо комунікаційні кампанії. Ми взаємодіємо з органами державної влади. Ми створюємо імідж публічних персон і позитивну репутацію компаній для інвесторів. Керуємо соціальними проектами і проводимо антикризовий піар. Репутація у сучасному світі є найдорожчим нематеріальним активом, цілеспрямований розвиток якого здатен підвищити капіталізацію компанії у десятки разів. Зрештою, добре ім'я компанії або товару, сильний бренд може оцінюватись у кілька разів дорожче, аніж усі виробничі потужності разом узяті. Наша піар-команда складається з висококласних фахівців, які мають багаторічний досвід ефективної реалізації комунікаційних стратегій і окремих заходів. До кожного клієнта ми підходимо індивідуально, пропонуючи йому ексклюзивні розробки. Ми проводимо моніторинги засобів масової інформації та займаємося аналітикою. Ми робимо головне – створюємо інформаційне середовище для успішного бізнесу наших клієнтів, формуємо потоки інформації та прогнозоване ставлення. Ми займаємося редакційним висвітленням подій, швидким і масштабним. Спонсорство програм від ESG – це гнучкі конфігурації спонсорських пакетів. За останні кілька років спонсорство стало тим маркетингово-комунікаційним інструментом, який стабільно дає прибуток у вигляді впізнаваності бренду, підвищення лояльності до компанії, зрештою її процвітання. У спонсорство не тільки варто вкладати гроші, а й логічно очікувати на високий прибуток. Celebrity маркетинг – актуальна та прогресивна форма розв'язання нестандартних маркетингових завдань. Ми також розробляємо комплексні промо-програми, виготовляємо якісний відеопродукт і корпоративне відео. Корпоративний фільм – це інструмент, за допомогою якого можна контактувати з вашою цільовою аудиторією, який вразить, приємно здивує та запам'ятається. За допомогою якісного фільму ви зможете ефективно презентувати новий продукт споживачам, провести цікавий тренінг для співробітників, розповісти про компанію інвесторам, врешті присвятити фільм будь-якій події. Наші переваги у тому, що ми створюємо комунікацію між нашим клієнтом і його цільовою аудиторією на найпотужнішій інформаційно-аналітичній базі. Ми робимо все швидко, тому що знаємо, скільки насправді коштує час. Висока професійність працівників та беззаперечна якість їхньої роботи є основною складовою успіху компанії. Адже всім відомо, що найголовніший і найсильніший фактор, який впливає на репутацію та розвиток компанії, це бездоганна праця її співробітників, спрямована виключно на результат. Наша мета – успіх вашого бізнесу, послідовний і гармонійний розвиток початої справи. Ми обрали шлях інновацій та прогресу, використовуючи нестандартне мислення і втілюючи в життя бажання успіху. ESG – це потужний імпульс для модернізації та розвитку бізнесу. Ми створюємо успішне сьогодення для стабільного майбутнього і щоразу впевнюємось у правильності обраного нами шляху. ESG – робимо бізнес відомим.